Национального университета для ресурсів та природокористування на кафедру дільництва. Тобто досвід у мене вже трошки є. Основна моя діяльність, якою я займаюся в сфері дільництва, це селекція української степової породи діл, вивод маток, реалізація пакетів, ну і в такому плані вже в цьому напрямку все, що пов'язане з дільництвом. Чому ти не розкриваєш презентацію? Можна вплинути? Селекцією ми займаємося вже давно. Пасіка у нас вся української степової породи. З другими породами я не працювала, я впевнена, що в нашому регіоні ця порода найкраще показує себе з різних таких точок, планів, зору. Це смотря, ну, кожного пасічника свої якісь запроси до діл. Хтось від них чекає високої медопродуктивності, комусь важливіше, щоб вони були продуктивні. Ну, в такому плані це все залежить від пасічника і від його технології, якою він займається. Ну, тоді, значить, буду вам розказувати. Пасіка в нас 250 зелених сіней. Утримується вона у система вуликів – це 10 стандартних на 300 фізових і далі магазині на скалки. Значить, як я вже повторюся, селекцією займаємось ми вже давно, вже мій батько займався. Раніше виводили кращих з кращих. Зараз вже ми так і продовжуємо виводити кращих з кращих. Дивимося на господарсько-корисні ознаки – це продуктивність, це стійкість до хвороб, це та сама миролюбивість, гігієнічна функція дуже так цікавить нас в такому плані. Значить, що зараз змінилося? Зараз ми також своїх діл, від яких ті материнські сім'ї, від яких плануємо далі виводити маток, ми їх перевіряємо на соответствие по морфометричним показникам. Це кубітальний індекс, гантельний індекс, там довжина хоботка і різні ці індекси. Це проводиться у Національному науковому центрі Інституту дільництва імені Прокоповича, відділ у Гадячі. Там цим завідує Григорків Людмила Миколаївна. Ми з нею співпрацюємо, якби не тільки я як пасічник, а я состою в громадській організації, це Товариство марководів селекціонерів діл української степової породи. І Людмила Миколаївна там є науковим керівником цієї організації. Так, значить, як я вже сказала, що ми займаємося вивозом маток в Миколаївській області. Чим хороші наші пчоли, чим вони мені подобаються, ну, в такому плані. Там були фото, жалко, що показується. Значить, висока гігієнічна функція. Тобто, після першого вльоту бджоли облетілися, на другий день ми до них вже дивимося, там чисто доня, там, ну, ці перші осмотри, які вже там повинні бути. Відкриваємо, знімаємо корпус, дно чисте, там в крайньому випадку там воскова крошка, якщо ще пчоли її не встигли почистити. Тобто подмора там немає. Вони дуже швидко все, що ну, дуже швидко чистять, вичищають. Це свідчить про високу гігієнічну функцію. Тобто, якщо така висока гігієнічна функція, то бджоли вони більш стійкі до хвороб, до захворювання. По-друге, медопродуктивність в нашому регіоні, ну, це два основні рядка, це акація, а потім розрив, а потім вже соняшник. Тобто в цей період, коли немає від акації до соняшника, сім'ї не просідають. Як була стабільна сила сім'ї? Так, вона і тримається. Так, це ось. Дальше.
Це були збори, збори проводяться раз у квартал, обсуждаються, якісь там є досягнення, які питання, робочі моменти, які плани, ну, складається якби графік роботи і в такому плані ми будемося. Далі, ось що стосується породи, що стосується породи бджіл і аборигенні місцеві бджоли. Що це порода і популяція бджіл, які населяють певну територію, і один виклик тут процес еволюції, тобто вони сформувалися в цих умовах, вони тут мешкають, вони не вже звикли до цих умов, і вони якби стійкі. Тобто, що висока температура, ну, період, коли немає ніякого взятка, це для них нормально і характерно, і це для них не є стресом. Далі. Є смисл в цьому чи немає, чи їм там висіти за взятком там 10 кілометрів, чи вже там працювати, чи їм там є смисл здійснювати діяльність в ті періоди. Ось екстер'єрні ознаки вказані, це по яких проводиться перевірка материнських сімей, батьківських сімей. Складається план, вивода, мапи, чи не підходять, чи не підходять. І в такому плані ви ці дані вже знайомі. Так, основні характеристики, ну, теж більш-менш знайомі місцею, що вони нарощують цілу сім'ї, що гніздо компактне. Вони складають верхні корпуси, якщо це гніздо, ну, не дуже зажато. Тому що якщо немає місця, то вони вже теж внутрішні гнізда починають розкладати. Я по своїх пчолах знаю, що якщо дуже сильно зажато, то тягнуть метки всередину. Якщо є зверху надставки, то вони нормально гніздо ставлять. Так, поведінка бджіл, ну, помірно-агресивна. Тобто, якщо є 4 ступені, по яких оцінюють агресію бджіл. Це 4-та ступінь, це дуже спокійні, не потрібно там ніякого диму використовувати. 3-3, це ви до них свободно дивитися, але димар десь там стоїть біля першого вулика справи. 2, це коли потрібно перед осмотром пару раз пару качків диму додати. 1, це коли дуже світло. Ну, я свої бджіли оцінюю на 3. Тобто димар стоїть десь там, в началі пасіки потух, а де там собі працюєш. Так, що тут ще які? Біла печатка. Хорошо використовують взятки різного типу, різного плану. Так, це теж, що основні характеристики, що зимостійкість висока. Ну, я по своїй пасіки оцінюю і по відгуках тих людей, які брали мій матеріал і ним користуються. Колір бджіл, ну, значить, є жовтизна, але жовтизна в межах 5%, ця жовтизна проявляється ще у активний сезон. Взиму і весною, то бджоли, ну, сірі, без жовтизни. Далі. Ось це фотографії цього року. Ось ця крайня сім'я, це відводок, який був зроблений на початку червня. Сім'я нормально перезимувала ось тут посередині. Це відводок із відводка, який був зроблений вже після 20 липня. Вони собі хорошо наростилися і добре себе почувають. Це ось обична сім'я. Просто матка там замінена, все вони перестають. Нормально воно себе почуває. Це ось фотографії буквально недавно зроблені там. Це те, що я розказувала про кількість підмору, що ось
це, щоб там чули, то вони живі. Підмуру там майже немає. Основна це дружка, яка там є. Я думаю, що це хорошо. Для пасічників це, я думаю, що хорошо. Далі. Це якість засіву. Це ось мій батько, почесний пасічник України. Ми з ним двох пасічникуємо, оглядаємо, дивимося за цією пасікою. Як за мене, такий розплод хороший, мені подобається, і я стараюся, щоб у всіх сім'ях було такою якістю засіву. Це ось продуктивність. Продуктивність, це як надо продуктивність, це я хотіла сказати, що тут вони печатаються важно білою печаткою, хорошо заливають корпуси. Оцей термічок, який там між сотами, то вони дуже рідко будують. Це ось що тут. Пленкою було накрито і вже воно там. Так, про роботу, про селекційну роботу у Макфорозі. Роботу тут зображено як процес того, як ми доставляємо свої ЕВК-нуклеуси на острівний облітник. Ось тут батьківські сім'ї, які вже там завезені, там вже шрутом вирощені, підготовлені якраз до цього моменту. А ось ми завозимо свої нуклеуси туди з незвідними мапками, ось група людей там. Це не Кимовська краса? Ні, це значить, у 17-му році працював один облітник, це було Жовніно, Острів. Жовніно у 18-му році це було два облітника. Один теж Жовніно, другий на Жовніцькій Кучугурі. У 19-му сезоні там вже планується три облітника. Один теж Жовніно, на Горівській Кучугурі, і там ще один теж облітник. Щоб перевірена вже їхня ізоляція, що воно виходить, забезпечує всі необхідні умови. Так, це ось дуже організація контрольного споровання, ось мої нуклеуси, які там вже готові, заселені, там перевірено, щоб не було труднів, і там кричовий необхідна мапка. Це вони відстоюються в замінніку. Це ось вже вони готові, вже вони готові. Ну, ще на розкладі нікому став, ну, вже вони стоять. Потім, коли вже все удачно розкажилось, ми забрали своїх маток, вже плідних із тих ізольованих облітника, ми тих діл, які дали вже ці матки, перевіряємо по морфометричних показниках. Перевіряють, вони проходять, ми два ступені, тобто я як пасічник збираю зразки цих діл, перевіряю їх у себе, відсилаю ці зразки вже далі. Там програмне забезпечення – це у нас на мозку Excel, плюс індекс, а вже інститут будівництва, вона там вже на всі показники перевіряє, там і можна, і дає заключення. Це ось вона прислала мені, ось це моя материнська сім'я. Значить, який смисл? Смисл в тому, щоб цей пік, це тут зображений капітальний індекс, був якби одним піком, щоб не було багато зубчиків, щоб воно було все скучено. Тому що якщо буде велика амплітуда, то тоді сім'я буде хороша, вона буде володіти високою екологічною валентністю, але для розвитку, для розмноження, для виводу маток вона не дуже підходить, тому що тут потомство в неї дуже різницю велику давати. Ми сподіваємося за те, щоб потомство від моєї матки воно було прогнозовано і давало рівні показники. Тобто я взяла від одної матки, зробила 10 молодих, посадила їх в сім'ї, і ті 10 сімей теж були рівні прогнозовані, щоб не було там, що одна дала там продуктивність 40 кг, а друга там 120. Надо, щоб всі давали. Так, ось матка тут. Матка з міткою, мітами їх номерними політками, паспорта, всі записи. Я попередній
перший лектор казав, що на великій пасіки немає завжди часу, щоб робити записи, ми робимо записи. У всіх, кожне відкриття сім'ї, зняття кріші фіксується. Тобто, щоб можна було знати і оцінювати цю сім'ю, чи це вона та сильна, то що її підсилювали, чи це вона сама собі все набрала, чи це вона стала слабо, тому що там якісь там другі фактори дії. І так, далі. Це ось результати роботи, графіки я повторювала від різних материнських сімей. Тобто, ось видно, що один пік, графік скучений, це хорошо. Потім далі тут два піка, але воно в межах породи. Це ну, вже теж хорошо, але не так добре, як у першому варіанті. Ось третій варіант теж хорошо. Це перші графіки, це по орбітальному індексу, другий по антенному індексу, ось вони всі в межах породи, і третій по дискоїдальному зміщенню. Це ось фото нашої класіки, де ми проводимо ну, в першу чергу аналіз своєї роботи. Як я вже казала, класика 257 метрів, на вулиці з магазинами наставка, ну, це весняні фото, минулого року робимо. Тобто ми дивимося по тих показниках, оцінюємо наші сім'ї, які ну, в першу очередь для мене. Чи швидкість розвитку цієї сім'ї, чи вона добре розвивається, набирає силу до взятку, чи вона якісь в неї там є проблеми, що в нас стоїть, чи всі хорошо, чи є якийсь там процент, що хорошо, чи не хорошо. Ну, це все ми оцінюємо, робимо записи, дивимося, проводимо орієнтировку. Дуже така інтересна робота. Далі. Це ось весняні фото, це вже ось буквально недавно зроблені. Так, теж. Всі були такі нагромані, на всі сім'ї ведуться записи, контроль. І ну, на матки, якої його вони лікують, яке їхнє походження, яка продуктивність дочок, яка продуктивність внучок. Це все фіксується. Так, це ось мій нуклеосний пар, ну, там кусочок взагалі. Нуклеоси стаціонарні, ми їх не розвозимо на 1/4 рамки. Це ось маточники, тут хороші сильні, я стараюся, щоб були сильні нуклеоси, щоб були хороші маточники. Це ось мій контактний момент. Що ви скажете? Які у вас є питання? У нас є питання, як у потребителя. Ми вже почули, що вони 120 кг состояні цієї сім'ї. Продаєте ли маток, продаєте ли пакети, продаєте ли сім'ї? Так, все продаємо, тільки на пакети заявки прийняті вже до нового року, так що пакети просто більше ми заявки не беремо, тому що ми стараємося виконувати такі заявки качественні, щоб було все хорошо, щоб не підводити людей. Thank you.
старшая, друга, писала фото. Затикал, кредит, надо сразу что-то хватать, потому что там чуть-чуть замешкался, они сразу ну, сходят вниз, не взлетают. Ну, як на мене, вони себе спокійніше робить. Тут я такий момент замітила. Коли до збору, лучше всех. Ну, конечно, вы пчелы, мне самое большое. Там что? Ну, поверничная функция тоже хорошая. По зимней, зимние у нас пасека, ну, великая, более частина пакета на пашу. Та пасека, з якою ми будемо пакети робити, вони зимою розуміли, я себе дуже спокійно, тихо, веду, адекватно, ніхто там не лікує, ніхто не порушується. Значить, в цьому сезоні було в мене кілька маток, ну, всі сторони мені їх прислали для того, щоб подивитися, потестували. По сравненню з моїми пчолами, вони якось змогли, ну, так, гірше. Чужі ніякі, так? Чужі ніякі. Ні, ну, вони хороші, ну, просто я привикла до своїх, не вмігаюся. Все. Ну, що ж я можу сказати? Якби в мене був якийсь там опит роботи, ну, не один день прийти, я б мала якусь бою більше гуманіону відповідати. Можете домовитися, брати змогу, спробувати і сказати, що не буде. Так, що на перше з такого числа матки? Так, значить, матки не сподні. 80 плодніку, 250, ці, що вже на липеньку, 220. Перше має з такого числа? Це 17 мая я можу вже давати плодні матки. Ну, це вже, якщо ви хочете перші, то це буде на 2020. Тому що ті, що перші на 19, то вони вже люди їх ще до Нового року замовили. Ви там одну матку вже не будете? На липень. А то водки по чому? А що так можна пригласити до того? Це люди не важко. Такі ти.